Масштабна аварія неподалік Рівного. Не розминулось одразу 4 автівки. Зникли безвісти. Чоловік сам прийшов додому. Це чергова частина. Я Лілія Лапка. І далі коротко про головне. Смертельна автопригода на будівництві. Хто відповість за трагедію? Діджиталізація. Як сучасний поліцейський розкриває злочини через інтернет. Карантин в Україні. Що чекати невакцинованим та як каратимуть порушників? Починаємо з резонансної аварії в Рівному. Вночі легковик влетів у купу із щебенем. Сталося це на місці будівництва кільця на перехресті вулиць Дубенська-Макарова. Жінка, яка сиділа на пасажирському сидінні, удару не пережила. Вона загинула на місці. Чоловік отримав травми та був госпіталізований до Рівненської лікарні. Чому сталася автотроща? Хто понесе покарання? Та головне, чи були попереджувальні знаки на місці ДТП? Чергова частина зібрала всі подробиці цієї історії. Перехрестя Дубенська-Макарова. Тут почали будівництво кільця у серпні цього року. Рух для усього транспорту повністю перекрили. На місці стоять знаки, які інформують водіїв. Та попри це автівки намагаються тудою проїхати. Ну все. Вже 22 вересня на будівництві сталася трагедія. Водій врізався у купу із щебенем. Машину підкинуло, травми отримав і кермувальник, і пасажирка. 77-річна жителька Чернівців померла на місці. Вони обоє мешканці міста Чернівці. На жаль, жінка загинула на місці пригоди, і наша бригада лише констатувала смерть. Чоловік був оглянутий бригадою екстреної медичної допомоги. Надана була допомога відповідно до медичних протоколів. Кермувальника госпіталізували до Рівненської міської лікарні. Медики кажуть, чоловік нині у шоковому стані. На щастя, якихось важких травм не виявлено. Лише забої, рани, м'яких тканин і все. Він виявив бажання виписатись на амбулаторне лікування у зв'язку з іншими причинами. ДТП сталося під час несприятливих погодних умов. Лив дощ. Дорога погано оглядалась. Із наявних попереджувальних знаків – стрілка об'їзду та знак небезпеки, який забороняє рух. Тому можна припустити, що не місцевий водій не зорієнтувався. Та це не виправдання, адже згідно правил дорожнього руху водій повинен реагувати на дорожню обстановку. У поліції за цим фактом вже розпочали розслідування. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчого управління розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. В рамках кримінального провадження транспортний засіб вилучений. В свою чергу місто також ініціювало службове розслідування. Поки ситуацію не коментують, але пообіцяли це зробити після перевірки. Масштабна аварія неподалік Рівного. Там просто посеред білого дня не розминулись одразу 4 автомобілі. Вантажівка на шаленій швидкості влетіла у 3 автівки, які зупинились на червоний сигнал світлофору. Від удару перший автомобіль, це позашляховик БМВ, врізався у стовп. Водійку затисло у салоні, а її пасажирка зіткнення не пережила. 74-річна пенсіонерка загинула миттєво. Що стало причиною зіткнення? Неуважність водія чи, можливо, щось інше? Деталі у сюжеті. Кілометрові затори на міжнародній трасі Київ-Чоп – це наслідки смертельної автопригоди у Білій Криниці. Тут зіткнулось одразу 4 автомобіля. 26-річний житель Львівської області, водій вантажівки, допустив зіткнення із 3 автомобілями, що зупинилися перед регульованим пішохідним переходом на заборонений сигнал світлофора. А далі все як у доміно. Останній транспортний засіб – це позашляховик БМВ врізався у світлофор. 74-річна пасажирка цього автомобіля удару не пережила. Жінка померла на місці. Ще 5 людей терміново госпіталізували. У них травми різного ступеню важкості. Одна жіночка у важкому стані госпіталізована в нейрохірургічне відділення. Друга жіночка – травматологію. Всі інші – амбулаторні поки що. І ще одна обстежується. Всього доставили 5 пацієнтів. Пацієнтку в тяжкому стані госпіталізовано в нейрохірургічне відділення, її стан стабільний. На місці працювали усі екстрені служби – патрульні, слідчі, дорожники та рятувальники. Наслідки вдалося ліквідувати лише за 3 години. Зараз загорання не загрози ніякої нема, все акумулятори повідключені, немає ні димку, нічого. То ми зараз їдемо на базу і будемо на дзвінку.
Що ж стало причиною цього фатального зіткнення? Відповідь на це питання у поліції обіцяють повідомити після проведення усіх необхідних експертиз. Тим часом місцеві припускають, водій фури заснув за кермом. Вони всі в шоковому стані, ніхто нічого не може сказати, як воно все сталося. У них голова кожного побита. Кермувальник був тверезий, звітують правоохоронці. Його затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Нові технології активно вриваються у наше повсякденне життя. Тепер без телефона чи комп'ютера уявити свій день майже неможливо. І це для своєї роботи підхопив поліцейський з Дубенщини. Він – шериф у Тараканівській громаді. Щодня працює із тисячами людей. І щоб швидше з ними комунікувати, розкривати злочини чи звертатися до порушників, використовує соціальні мережі. Як сучасні додатки допомагають правоохоронцю – деталі у сюжеті. Відкрив Телеграм і написав, що на такій вулиці якийсь підозрілий мужчина. Це Андрій Левченко. Він поліцейський офіцер громади Тараканівської ТГ. Тут працює вже 2 роки. Місцеві добре знають свого шерифа, а він вивів їхнє спілкування на новий рівень. Я створив сторінку і почав туди додати просто місцевих жителів. Це, знаєте, така сторінка, де я комунікую з населенням. Мені сюди люди пишуть так само в особисті чи на цю сторінку пишуть про проблемні питання, які є. А я, в свою чергу, викладаю сюди інформацію про, наприклад, про ті самі кримінальні чи адміністративні правопорушення. Тараканівська територіальна громада – це 18 сіл Дубенського району. Тут мешкає понад 8 тисяч людей. В Андрія є робочий автомобіль, на якому він пересувається громадою. Та прослідкувати за усім неможливо. Тому публікації в інтернеті – це як додаткові очі шерифа. Коли мені потрібна якась допомога, наприклад, можливо, хтось щось бачив там, чи був свідком, чи очевидцем. Я прошу громадян про це повідомити мені, там, якщо хочуть, конфіденційно. І це дає результати. Так вдалося знайти викрадений велосипед пані Тамари. Бабуся купила двоколісний онуку у подарунок. Хлопчик дуже переживав, коли він зник. Жінка звернулась до поліцейського, той зареєстрував провадження та написав пост у Фейсбук. Він виклав в інтернет, що в дітей сирот, в общем, зрачено вкрали того ровера. Ото таким чином, благодаря нашому участковому, ми його знайшли. Ми б його були б не знайшли б зовсім. Дуже добре, що люди це читають, поширюють, перепощують. І буквально через тиждень часу це дало свій результат. А ще через соціальні мережі Андрій попереджає потенційних порушників та нагадує їм про відповідальність. Так бореться із проблемою, яка, напевно, є у кожному селі. Велика кількість людей викидає сміття не в встановлених місцях. Фотографую, пишу, що от у вас є, наприклад, можливість там проявити свою правосвідомість і дане сміття нам на протязі там дають певний термін його прибрати. Якщо ні, я до вас навідаюсь, сміття ви все рівно приберете, але до того плюс платите штраф. І таке виховання спрацьовує, підтверджує староста села. Жінка працює у сусідньому з Андрієм кабінеті. Каже, поліцейський офіцер громади – це не лише про безпеку, але й можливість розвиватись разом. Я рахую, що виклавши в мережі, а в нього дуже багато підписчиків, тобто людина вже проаналізує, що краще ж такого не робити. Його дуже поважають і цінують, старається вирішувати всі проблеми. Ось, і в нас досить хороша співпраця. У роботі Андрія пріоритетним є довіра місцевих, тому у своєму блозі він не лише шукає порушників, але й звітує громаді. Комунікація через соціальні мережі не прописана в його посадових обов'язках. Ідею він перейняв у канадських колег. Та тепер і сам із точністю може сказати, вона ефективна. Приголомшуючий та вражаючий інцидент у невеличкому селі на Рівненщині поставив на вуха місцевих правоохоронців та військових. Впродовж 3 діб вони шукали зниклого 54-річного чоловіка. Віктор пішов до лісу та наче крізь землю провалився. Його шукали і вдень, і вночі, та результату це не приносило. Та 23 вересня чоловіку вдалося самотужки вибратись із хащ. Він вийшов за 10 кілометрів від села, спитав напрямок у жінки, яка проїжджала повз, та пішов додому. На щастя, жодних травм Віктор не отримав і нині почувається добре. Правоохоронцям розповів, з собою мав пляшку води, а харчувався ягодами.
Сусідка забила на сполох тільки на наступний день, адже чоловік добре знав ліс, бо щодня ходив туди. Сьогодні зниклому самотужки вдалося вийти із лісу. Чоловік дійшов майже до селища Клесів, що понад 10 кілометрів від будинку. На ґрунтовій дорозі він натрапив на жінку, яка підказала напрямок. 54-річний мешканець Томашгорода розповів, що заблукав, коли стемніло. Коронавірус знову набирає обертів. Стрімкими темпами росте кількість хворих – понад 9 тисяч інфікованих лише за добу. Щоб зупинити поширення вірусу, Кабмін знову вводить карантин та навіть планує запровадити примусову вакцинацію чиновників та освітян. Нині в жовту зону відправили всю країну. Що це означає на практиці та чи справді вакциновані не відчують обмежень? Деталі вже за мить у сюжеті. Україна пожовтіла, і мова не про золоту осінь. Кількість хворих на коронавірус катастрофічно зростає, і влада вдається до перевіреного методу під назвою карантин. На теренах Рівненщини останні 7 днів спостерігається найгірша динаміка по Україні. Ми маємо 100% нарощування динаміки госпіталізації. Це очікувані показники, зважаючи на той рівень, незадовільний рівень вакцинації, яку ми наразі маємо. Півдня минуло, зараз вже маємо 200 зареєстрованих захворілих і декілька смертей. З 23 вересня і мінімум до кінця року на українців знову чекатимуть обмеження. Зокрема, якщо на одного глядача є мінімум 4 квадратні метри, тоді дозволено проводити концерти. В спортзалі на клієнта має бути 10 метрів площі. У ресторанах лише четверо гостей за одним столиком, а відстань між компаніями – 1.5 метри. У кінозалах можна заповнювати лише половину місць. Вдвічі менше пасажирів пускатимуть і до громадського транспорту. Станом на сьогодні практично ніяких обмежень не встановитиме. Єдине, що зараз є насправді дуже погане там виконання дисципліни щодо носіння масок, попри те, що ми карантин він не завершувався, і незалежно в якій би зоні ми були, маска в громадському транспорті повинна бути. Майже не зачепить жовта зона вакцинованих. Бонуси для щеплених стосуватимуться геть усього. Достатньо буде лише продемонструвати сертифікат про вакцинацію і спокійно можете відвідувати кафе, ресторани та кінотеатри. Ухвалені зміни в цій постанові передбачають більш вільне пересування людей, які матимуть зелені сертифікати та жовті сертифікати. Зелений сертифікат можна отримати на платформі «Дія». Цифровий, тобто у смартфоні його. Паперовий, ми можемо його вивантажити, роздрукувати, інструкція ще додасться. За недотримання правил жовтої зони обіцяють чималі штрафи. Тим часом у МОЗі пропонують запровадити примусову вакцинацію для освітян та чиновників. А от медиків до щеплень не змушуватимуть. Пропонуємо започаткувати впровадження обов'язкових профілактичних щеплень проти гострої респіраторної хвороби COVID-19. Зокрема, для працівників закладів освіти, працівників міністерств та інших центральних органів виконавчої влади та їх структурних підрозділів, а також місцевих державних адміністрацій. Такий підхід вже передбачено чинним законодавством. Зокрема, статтею 12 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб передбачено, що працівники окремих професій, виробництв та організацій, діяльність яких може призвести до зараження цих працівників та або поширення ними інфекційних хвороб, підлягають обов'язковим профілактичним щепленням проти відповідних інфекційних хвороб. Європейський суд з прав людини у квітні цього року підтвердив положення нашого національного законодавства, що обов'язкова вакцинація є законною і може бути необхідною в демократичних суспільствах та не протирічить Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Коли ж закінчиться цей остогидливий карантин? Міністр охорони здоров'я каже, якщо усі зараз вакцинуємось, то весну зустрічатимемо без обмежень. Будьте обережні та пам'ятайте про небезпеку хвороби. Бережіть себе та своїх рідних. Тоді обов'язково побачимось наступного тижня у черговій частині. До побачення!